Кам'янець дуже люблю. Перша моя виставка така масштабна відбулася якраз в Менській криниці в Кам'янці. І знов-таки після тривалого терміну, коли я напрацьовувала картини, я приїхала до свого улюбленого міста і хочу показати в цьому закладі, який має для мене певний сенс в житті, тому що тут відбувалися перші зустрічі з цікавими людьми. Саме тут вирішила зробити свою виставку вже другу, до якої готувалася майже 2 роки. З задоволенням хочу запросити всіх кам'янчан на цю виставку, щоб побачили, що я зробила нове, щоб побачили, як чудовий заклад Steakhouse London може презентувати не тільки свою їжу, а ще й митців. Тому дуже рада всіх бачити тут.